Терміново стрілянина біля військової частини у Криму. Окупанти мінують завод на в'їзді до півострова, друзі. Чекають на прорив української армії. Зараз з'ясуємо. Ви на фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. В окупованому Севастополі сталася стрілянина. Звук пострілів чули в районі, де розташовані військові частини. Про це повідомило видання «Крим Реалії». За інформацією цього видання, безладна стрілянина зі стрілецької зброї сталася близько 12-ї дня у середу. Очевидці стверджують, що звуки лунали зі стрілецької бухти. Мовляв, постріли почалися раптово з перервами. Характер ось цих черг був схожий на дії під час збивання об'єктів. Тут давайте зауважимо, що саме на берегах Стрілецької бухти є кілька російських військових частин. Вони займаються береговою охороною. Неподалік – місце стоянки військових кораблів. Від серпня 2022 року у Севастополі та Криму загалом ледь не щодня чути як не вибухи, то стрілянину. Переважно окупаційна влада пояснюється навчанням чи роботою ППО на дронах. Цей випадок не став винятком. Так званий голова окупованого Севастополя Михайло Розважаєв прокоментував стрілянину у місті. Гадайте причину? Ось як він відповів. Давайте процитуємо. Гучні звуки – це в тирі Нахімовського училища йдуть навчальні стрільби. У місті все спокійно. Кінець цитати. Росіяни у Криму настільки спокійні, друзі, що вже мінують підступи до півострова. Про це повідомляє військовий рух українців і кримських татар. А теж, за їхніми даними, окупанти почали мінувати заводи «Титан». Він розташований біля тимчасово захопленого Армянська. Процитуємо. Мабуть, рашисти вважають, що українські сили незабаром будуть на адмінкордоні з Кримом. Це робиться для того, щоб зупинити наступ ЗСУ і звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Кінець цитати. Чим відомий цей завод? «Титан» – це найбільший виробник діоксиду титану на території Східної Європи. Там також виробляють мінеральні добрива, сірчану кислоту, рідке натрієве скло, залізний купорос тощо. Проблема у тому, що підприємство критично потребує води із Північно-Кримського каналу, а його ще 2014 року перекрила Україна. Без води окупанти не могли розбавляти відходи від виробництва до безпечної концентрації. Через це трапляються такі випадки, як, наприклад, 2018 року. Тоді сталися викиди, через що будинки, автомобілі, дерева і трава покрилися маслянистим таким нальотом жовтуватого відтинку. Жителі окупованого Армянська масово скаржилися на печіння в очах, у носоглотці, на нудоту, ну і так далі. Через хімічне отруєння на адмінмежі з півостровом навіть постраждав 61 український прикордонник. Тож у разі вибухів на заводі наслідки можуть бути ще фатальнішими. Очевидно, що росіяни не гребують жодними методами, лише би тільки втримати владу в окупованому Криму. А сам глава окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов намагається заспокоювати жителів півострова. Мовляв, все під контролем. Щоб не допустити істерики та масової втечі людей з Криму, Аксьонов називає контрнаступ ЗСУ фантазіями. Якось виходить не дуже. Каже таке, давайте процитуємо. «Гарантую, що Крим був і є, і буде російським. Ми готові до будь-якого розвитку ситуації. Ворогу тут нічого не світить, вони теж це розуміють, тому просто намагаються створити у медійному полі ауру того, що вони зайдуть в Крим». Кінець цитати. Що ж, якщо готовність окупантів виражається палаючими нафтобазами та підбитими кораблями Чорноморського флоту, то такий варіант Україну абсолютно повністю влаштовує. Друзі, а як ви бачите звільнення українського Криму від росіян? Діліться, будь ласка, відповідями в коментарях під цим відео. І не забудьте поставити лайк цьому випуску. До зустрічі!